перекриття впало, вибило все вікна, пошкодило і пол. Після прямого попадання знищені кабінети, меблі, техніка, документація. Будинок відновленню не підлягає. Це, скоріше всього, 120-й міномет. Вони били тут із-за річки Розенталь. Ну, десь кілометра 4 відсюди. Ну, 1,5-2 секунди, це ми хорошо чули, як навіть вихід. Едуард Ярославович згадує минулорічну весну. Село, в якому знаходиться адміністрація Мурахівського лісництва, майже півроку було під постійними ворожими обстрілами з усіх видів зброї. За день їх могло бути більше півсотні. Прильот пошкоджений. Бачите, пробивало навіть такий метал. Росіяни навмисно знищували соснові насадження, аби стримати ЗСУ. Ліси постійно спалахували від обстрілів. В таких умовах і жити, і працювати було неможливо. Коли ми почали тушити пожежу, гасити пожежу, нас обстріляли спершу з стрілкової зброї, а потім по нас ударила артилерія. Машину лісничого розбили, і ми пішки виходили вже в сторону Мараховки під вогнем. Подальшому виїзди ми прекратили. Зараз тамтешні урочища щільно всіяні вибухонебезпечними предметами. Наближатися та заходити в них не можна. А от Христофорівське лісництво пережило окупацію. Хоч і недовго, але російські солдати добряче тут наслідили. Оце, що залишилося від російських військ, оце, що... Це урочище перерите окопами. Російські солдати тут трималися 10 днів. Це стояла російська техніка, гради. Тут же стояли танки російські, і БМП, і БТР. Село Христофорівка росіяни окупували торік в березні. Попри небезпеку, лісники намагалися працювати. У Урочі Інгульське була пожежа. На протязі 2 днів горіло 50 гектар сосни. Ми навіть просили їх, щоб вони нас пустили потушити пожежу. Вони нас не пустили. Необстежені піротехніками урочища закриті. Говорити про об'єми завданої шкоди там важко. А от нарешті території вже ведеться активна робота. Лісництво готує територію для посадок. До речі, на новому сучасному тракторі. І вже випробували новенький пожежний модуль. Чому виділило Христофорівське лісництво? Тому що у нас найбільше в лісгоспі хвойних насаджень – 427 гектар. Значить, він зарекомендував себе з дуже хорошої сторони. Ми тушили ним на відкритій місцевості, не допустили до лісових насаджень. Баштанщина – одна з найбільш постраждалих від російської збройної агресії громад Миколаївщини. Ліси понищені, зате життя працівників збережені. Постраждало 10 230 гектар площа взагалі по філії. 5825 гектар – це території, які потребують розмінування. 3 лісництва в нас не працюють, тому що є небезпека в зв'язку з замінуванням. Втім, попри ризики та труднощі, лісники працюють. Зараз активно готуються до осінніх посадок. Майже 2000 гектарів планують засадити сосною та дубом. Марина Михайловська, Олексій Фікс, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.